останні уроки фізики та хімії мало кому до вподоби, бо це точні та доволі складні науки. Сучасні діти нудьгують, читаючи товсті підручники. Та наука може бути цікавою. Саме це доводить Антон Донцов, який створив прибутковий бізнес на наукових шоу для дітей. Чоловік 3 роки гастролює Україною зі своєю лабораторією професора Антошки, яку заснував у Запоріжжі. Свої дивовижні експерименти він проводить переважно для дітей 5-8 років, для яких наука – це щось нове і незрозуміле. Тому кожен його експеримент схожий на шоу, де діти разом із ведучим можуть похімічити та створити для себе подарунки. Навіть складні науки можуть бути веселими.